Опрацьовані відділом благоустрою комерційні пропозиції щодо естетичного вигляду центрального фонтану. Декілька пропозицій, всі вони затратно капіталовкладні. Загальна характеристика нашого фонтану складає: довжина його 34 метри, ширина 13 метрів, глибина йде близько 1 метру, тобто користується від 1 метру до 1,20 метра. Площа дна складає 461 квадратний метр, об'єм води басейну 485 кубів. Стан фонтану. Значить, для того, щоб його привести в належний стан, необхідно зробити чашу фонтану. Що пропонують нам комерційна пропозиція ТОВ «Еколайн»? Значить, спочатку вони очищають дно, потім виготовлення. Це не штукатурка, а будемо говорити бетонування, стяжка, чаші, тому що зруйновано дно фонтана, стіни ще нормальні, а дно фонтана зруйноване. І сюди входять ці будівельні матеріали, тобто сітка м'яка металева для армірування, маяки і сам бетон. Це 509 тисяч. Далі, щоб покрити після цього всю чашу фонтана, використовується полівініл-хлорідна плівка, тобто лайнер так називаємий, він армірований, товщина лайнера 1,5 сантиметра, вона укладається на гідротекстиль підложку, на цю основу, ширина має до 2 метрів, 2,5, стики зварюються спеціальним феном. Тобто загальна сума зробити стяжку, зробити лайнер з матеріалами, з роботами складає 1 300 000. Другий варіант – це рідка гума, тобто напилення. Спеціальним устаткуванням напиляється на стінки, на дно гума. От. Але потім захисний слой від сонячних променів, на нього треба наносити. Да. Ну, якщо дно у нас і стіни складають 562 квадратних метра, то ціна за квадратний метр цього напилення становить 496 гривень, тобто 280 тисяч. Це тільки напилення буде зроблено. Але для того, щоб зробити це напилення, так само необхідно бетонувати те, що дно цього фонтана. Ну, в результаті там пропонують при цьому, щоб зробити бетонну стяжку, армовану арматурою А12, бетоном М300, там, вартість квадратного метра виходить 1500 гривень. Тобто ще 780 тисяч, це щоб забетонірувати слой до 20 сантиметрів з уклоном. Ціна загальна виходить, потім, коли збетонується, красить, фарбувати. Кожен рік. Да. 780 тисяч, це десь такий варіант. Ну, є третій варіант, те, що робили в 2018 році підрядчик, тобто очищає всі ці, знову ж таки, отслоєння, наносить церезіт, шпакльовка, ґрунтується, фарбується. Да, в 2018 році вартість робіт це було 142 тисячі, зараз вони виходять на 213 тисяч. Скажіть, а от перший варіант, плівка, от на скільки років її експлуатація? 5-10 років, але при цьому необхідно його зберігати на зимовий період. Якщо хтось з дітей туди залізе, проб'є, а є випадки, що або хтось пошкодить цю плівку, вона піде, вона не клеїться до основи, вона накладається і під важістю води росте. Якщо туди попаде, воно його підніме. Що ми можемо на даний момент зробити? Нам треба відновити функцію всіх робочих систем. Це наполовину заповнить фонтан, почистить, тому що сітчасті фільтри грубої очистки, вони не затримують оцього всього сміття, яке попадає в систему труб. І ми потім наймаємо водолазів станції цієї спасальної, щоб вони прочищали. Запустити оцю для початку всю систему, ну на це, наприклад, гроші там є, щоб водоканал встановив двигуни, запустити воду,
перевірить цю всю систему. Але потім все рівно треба з цим дном щось робити. Ми можемо його очистити і кьорхером помити, будемо говорити мильним раствором чи чим обмити стінки, бо стінки ще більш-менш. Але для того, щоб його довести до вигляду якогось, необхідно не менше мільйона гривень. Ми говорили, була пропозиція просчитати ще один варіант. Ми зрівнюємо його в уровень з поверхністю землі. І оттуда б'ють фонтани. І там нема такої ями. Неможливо цей варіант просчитати. Це новий проєкт треба робити. Це дуже дорога вартість. Воно так само буде дороге. Реалістично, просто зараз побудувати новий фонтан, це реально побудувати новий фонтан. Це не побудувати, це треба зробити реконструкцію. На його місці зробити реконструкцію. Це треба спеціалісти. Так, правильно, ми просили, щоб це прочитали. То в нас спеціалісти ось усі. Одне прочитали, а друге ні. Я вам скажу так, зробіть декілька варіантів, піти на громадське обговорення, і хай самі містяни виберуть найкращий, який буде проєкт.